Нерозділене кохання 52-річної жінки до вдвічі молодшого чоловіка стало фатальним для мешканки Одеси. Жінка випадково познайомилася з чоловіком, той за гроші погодився допомагати їй по господарству. За деякий час власниця у селі запросила нового приятеля на пиво. Захмілівши, вона почала чіплятися до гостя. Від інтиму чоловік відмовився, чим розлютив жінку. Вона почала ображати незговірливого партнера. У серцях молодик схопив пасок від халата господині і задушив її. Душогуба затримали, йому загрожує 15 років за ґратами.